Гуманітарна допомога Закарпаттю від Угорщини продовжує надходити. Цього разу уряд країни у співпраці із спілкою закарпатців в Угорщині придбали медичні засоби та інвертар, необхідні для роботи сімейних лікарів краю. Україна започатковує реформу системи сімейних лікарів, яка матиме схожість з угорською. Саме тому ми промоніторили ситуацію з амбулаторіями Закарпаття. Нами було визначено, що амбулаторії потребують ремонту та необхідного медичного забезпечення, що потрібне для реалізації поставлених реформою завдань. Загальна сума гуманітарного вантажу становить 120 тисяч євро. На Закарпатті його реалізатором, як і в попередні рази, виступатиме Червоний Хрест України. Після перетину кордону саме благодійна організація разом із керівництвом області та генеральним консулом Угорщини в місті Ужгород зустрічала вантаж. У складі гуманітарної допомоги, а вона надійшла сьогодні, більше як на 38 мільйонів гривень. Це є вся нові товари, це є засоби медичного призначення, медичне обладнання і офісні приналежності. Офісні приналежності у вигляді комп'ютерів, принтерів. Що стосується медичного, це є медичні сумки, ЕКГ-апарати, різні тестові смужки для різного призначення, ваги, міри. В координації з Департаментом охорони здоров'я представники Червоного Хреста передадуть отриманий вантаж у 57 амбулаторій 5 районів області. А саме Виноградівський, Бергівський, Ужгородський, Мукачівський та Хуцький. Це значно спростить ситуацію із забезпеченням первинної ланки медицини, зазначають в Департаменті охорони здоров'я. Першими під реформу попадають сімейні лікарі. Держава, звичайно, своїми законодавчими актами також працює над тим, щоб оновити обладнання в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Але таким чином у нас уже по державній програмі 57 амбулаторій менше треба буде забезпечити за державні кошти. Тобто тут йде якийсь тандем між Угорщиною і Закарпатською областю. Також, крім медичного забезпечення, за кошти Угорщини майже у всіх амбулаторіях буде проведено капітальний ремонт, тим самим забезпечивши комфортними умовами як лікарів, так і пацієнтів.